До уваги одиноких матерів та малозабезпечених сімей. У 2023 році відбулися зміни для цих категорій пільговиків сфери соціального захисту населення. Мова про одержувачів допомоги, яким автоматично продовжувалися виплати без звернення в період воєнного стану. Із січня місяця мають подати нову заяву і підтвердити своє право на отримання даного виду допомоги. Це основні такі зміни, які в нас відбулися. Пройшла інформаційна кампанія в грудні місяці. На всіх сайтах старалися територіальні громади повідомити. Ну і ми користуємося нагодою, також повідомляємо, що така категорія осіб має подати нову заяву і декларацію. І ще раз нагадую, підтвердити своє право на отримання даного виду допомоги. Загалом понад 130 тисяч закарпатців, а це 10-та частина населення краю, перебувають на обліку соцзахисту як отримувачі державних допомог, яких, до слова, наразі 22 вида. Вони взаємозв'язані, але заява подається на всі види допомог одна і декларація відповідно до доходу. В заяві перераховані всі види державних допомог і особа територіальної громади, коли людина звертається, має перевірити право на всі види державних допомог. Вже після цього, як кажуть, робиться розрахунок, чи виходить за розрахунком ця допомога чи ні, це вже управління соціального захисту. Розміри виплат у 2023 році не змінилися, адже залежать від прожиткового мінімуму. Відповідно, він не міняється з грудня 2022 року і протягом 2023-го. Тому всі розміри допомог будуть сталими. 2023 рік він має бути не гірший за 2022, хоча в Україні є війна, важкий фінансовий стан. І на соціальні видатки допомагають міжнародні партнери. Тому в бюджеті закладено все, щоб покрити ту потребу, яка реально буде виникати. На сьогоднішній день ми можемо говорити, що для області виділено біля 3 мільярдів 200 мільйонів гривень на державну підтримку. Плюс до того наша область із обласного бюджету поки що ми заклали на програми і утримання обласних установ, які надають соціальні послуги, це буде біля 250 мільйонів гривень. За умови перевиконання обласного бюджету, а це цілком реально через велику кількість релокованих підприємств у краї, які сплачують тут податки, соціальну сферу дофінансують, запевнив Віктор Мацола. У першу чергу гроші підуть на підтримку сімей військових та тих, які опинилися у складних обставинах, осіб з інвалідністю, реабілітацію та інших потребуючих. Громадські організації, які опікуються соціальними питаннями, якраз на днях будемо проводити конкурсний відбір. На їх ресурс 1 800 000 направимо, щоб вони мали також можливість підтримувати. Ну і ми надіємося, що у нас налагодилася нормальна співпраця цього року, враховуючи наші давні партнерські стосунки з міжнародними організаціями благодійними різними. Дуже у нас багато Голландія, Швейцарія допомагає, Чехія, Словаччина, Угорщина, таке інше. Це тут департамент має напрацювання цих зв'язків. За рахунок фінансової підтримки міжнародних партнерів, фондів, організацій планують залучити додатково ресурсу у 20, а то й 30 мільйонів гривень для соціальної сфери.